За 9 років лише 24 прикарпатці отримали статус постраждалої особи від торгівлі людьми. Та насправді таких в рази більше. Нині з нагоди відзначення Європейського дня протидії торгівлі людьми у Івано-Франківську провели воркшоп. У фокусі найбільш вразливі верстви населення – жінки та дівчата. Насправді статистика свідчить про те, що 2/3 жінок, які постраждали від сексуальної експлуатації – це вихідці з країн Східної Європи. І для нас важливо сьогодні говорити про цю тему, важливо її обговорювати, важливо напрацьовувати ефективні механізми взаємодії та протидії цій злочинності. Важливо показати суспільству цю проблему, розкрити її і дати зрозуміти, що це явище не десь далеко, воно тут, воно поруч з нами. Нині форми торгівлі людьми змінились, розповідає експерт Віктор Вальчук. Нова сучасна форма торгівлі людьми як онлайн-грумінг, тобто побудова дорослими особами довірливих стосунків з дітьми через мережу інтернет і саме з дівчатами для подальшої залучення в порноіндустрії. А порнобізнес – це є одна із форм торгівлі людьми. Вже майже 20 років допомагають людям, які потрапили у рабство, волонтери благодійного фонду «Карітас». За цей час вони надали підтримку близько 300 постраждалим. У кожного з них своя історія. І вона вражає. Молодий чоловік, і там, як звичайного весілля, молоде подружжя, і після весілля декілька днів вручають білет на Росію, і людина попадає з Росії в Чечню у рабство. Декілька років від нього немає ніякої вістки. Дружина розводиться, продає все, що вони мали, виїжджає за кордон, і ця людина чудом виривається з тієї неволі, не маючи здоров'я, тому що вони залишили те здоров'я, не маючи документів, не приїжджає додому, батьки померли, дружини немає. Ось цей стан тієї людини, яка пережила оте рабство. У рамках заходу організували виставку-інсталяцію із предметів, які мали місце в ході експлуатації та змушувані до примусової праці. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».